Аграрії на Одещині вже розпочали посівну 2023. За перший день посіяли 120 гектарів. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанар і це проект «Новини Лайв». Тож, з якими проблемами сьогодні стикаються аграрії? Чи вистачить нам агропродукції і чи не доведеться експортувати овочі та фрукти? Запитаємо і розкаже нам про це сьогодні більше директор департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської військової адміністрації Алла Стоянова. Алло, вітаю вас. Дякую, що завітали сьогодні до нас. Розкажіть, будь ласка, от з якими проблемами стикаються сьогодні аграрії, адже були побоювання, чи зможемо взагалі в період війни розпочати посівну? Як сьогодні стартувала, на що можемо розраховувати? Так, стартувала посівна кампанія 23-го року. Як завжди, Одеський регіон є першим, ніж інші регіони нашої країни. На 2-3 тижні стартуємо ми раніше. На сьогоднішній день ми маємо вже засіяно більше 2000 гектарів гороху. І вже почалася посівна кампанія ярових пшениці і ячменя. Готуються, запасаються насінням кукурудзи, соняшника. Планується засіяти 150 тисяч гектарів кукурудзи, 400 тисяч гектарів соняшника. Взагалом аграрії налаштовані позитивно, чесно кажучи. Ми отримали здешевшення добрив, здешевшення паливно-мастильних матеріалів, що, безумовно, позитивно відобразилося на настрій аграрного сектору. І хочу зазначити, що взагалі це друга вже весняна посівна кампанія у воєнний час. Якщо порівнювати з попередньою весною, це дуже велика різниця. Тому що в минулому році була така психологічна напруга внаслідок зруйнування всіх ланцюгів постачання, внаслідок відсутності палива. Ми всі пам'ятаємо ці черги, які були там шалені. Ми пам'ятаємо, що не було розуміння, де брати насіння. Тому що осіння посівна, якщо проходить досить легко і впевнено, тому що ми маємо власне насіння, власну селекцію, власних виробників, то весняна посівна – це насіння більш імпортне, кукурудза, соняшник, яке потребує додаткових коштів. Тому мені здається, що весняна кампанія, вона завжди важче, ніж осіння, але в цьому році вона є більш такою стабільною, більш вже адаптованою, бо сектор вже звик до всіх цих подій, до ракетних обстрілів, до такої напруженої ситуації. І, якщо чесно, коли є розуміння нових каналів, звідки купувати, куди продавати, то є розуміння завтрашнього дня і є прогнози. Тому на сьогодні можу сказати, що весняна кампанія триває в досить такому стабільному вигляді. Аграрії налаштовані позитивно, вийшли в поля робітниками, технікою і виконують свої обов'язки. Безумовно, не можу сказати, що вистачає всього на 100%. Насінням забезпечення, наприклад, на 86%, паливно-мастильними матеріалами на 46%, добривами теж десь на цю цифру 46-48%. Але є такий настрій, що ось-ось перемога десь вже скоро. І, безумовно, цей настрій, він сказується на агровиробника. І ось ця відповідальність велика, шалена, завдяки якій кожен сантиметр нашої землі має бути засіяним, вона робить теж свою справу. І ось ця єдність, згуртованість не лише аграріїв, а можна сказати, що всієї ланки вертикалі, ми бачимо об'єднання від місцевих органів самоврядування, регіональної влади до країни, навіть президента. І це єдиний такий кулак, така єдність, яка демонструє приклад еталонності комунікації і відносин навіть всьому світові. Тому все це, безумовно, надихає, але війна, безумовно, втомлює. І якщо чесно, то кожен намагається робити свою справу дуже якісно, щоб якомога швидше наблизити перемогу. Перемогу, так. Що стосується озимих, ми знаємо, що восени аграрії засіяли 760 тисяч. Який сьогодні їх стан? Чи можемо ми говорити, що будемо із врожаєм і вони перезимували добре?
Так, ми маємо 760 тисяч гектарів, з яких 540 тисяч гектарів – це наша пшениця. І, до речі, в минулому році, незважаючи на воєнний стан, Одещина зібрала 1,7 мільйонів тонн зерна і посіла перше місце в країні за цим показником. Озимого ячменя засіяно у нас 220 тисяч гектарів, а окрім цього ми маємо 180 тисяч гектарів ріпаку, з яких на 140 тисячах стан є задовільним, на 40 тисячах є зріженим. Пшениця і ячмені почувають себе добре. Навіть на півдні було отримано аграріями трішечки снігу, і деякі господарства змогли навіть внести добрива по мерзлоталому. Це теж такий позитивний чинник. Але хочу сказати, що ми в цьому році маємо таке майже аномальне явище, в якому сьогодні вже 2 березня, а пшениця і ячмені тільки-тільки починають своє кущення. Зазвичай це, в цей стан культури мають заходити взимку, тобто це листопад місяць відповідає такому розвитку культур. А сьогодні ми маємо ось такий стан. Завдяки тому, що ми отримали теплу зиму, наші посіви збереглися, і стан їх можна кваліфікувати як задовільним. За прогнозами, ми більше не очікуємо тяжкої зими з великими морозами, але в той же час хочу зазначити, що тепла зима і несе за собою негативні чинники, такі як, наприклад, збільшення хвороб, збільшення шкідників, і аграрії будуть вимушені витрачати додаткові кошти на засоби захисту рослин для того, щоб вжити заходів вчасно, щоб уберегти свої посіви, свої культури. Ну, от що стосується якраз засобів захисту рослин і міндобрив, ми знаємо, що цим є проблема, тому що недостатньо обігових коштів сьогодні, на жаль, у аграріїв. Можливо, передбачено державою якась компенсація, бо, можливо, там якісь додаткові гроші будуть виділені для того, щоб можна було закупити десь ці добрива для аграріїв. Чи передбачено таке? Значить, програма компенсації, яка була в минулі роки, її призупинено, вона не працює. Але ми отримали іншу державну підтримку, і не лише нашої країни, а ще і з Європейського Союзу, західних країн, з продовольчої компанії FAO. І ось ця підтримка, вона, якщо порахувати обіг, вона є набагато більшою, майже в 12 разів більше, ніж у мирний час. На сьогодні ми можемо сказати, що на 23-й рік продовжено програму 5-7-9, тобто це кредитування під 0%. В цьому році буде продовжена програма Європейського Союзу, дотація на 1 гектар для малих підприємств від 1 до 100 гектар, значить 3100 гривень на 1 гектар, ось така дотація. Підтримка тваринництва – 5030 гривень на одну голову великої рогатої худоби. Ця підтримка теж буде продовжена в 2023 році. Ми маємо нові програми. Значить, зараз FAO, продовольчої компанії, значить, надає такі пропозиції підприємствам, малим підприємствам. Вони можуть отримати безкоштовно насіння, наприклад. Всі ці програми, вони діють через Державний аграрний реєстр. Для того, щоб бути користувачами цих програм, потрібно зареєструватися в цьому реєстрі, бути фізичною особою або юридичною особою, не мати боргів і подати заявку. І ще одна програма – це USAID Agro. Заявки тривають з 1 березня до 14 березня, тобто це такі короткотривалі програми, згідно яких аграрії зможуть отримати безкоштовно і насіння, і окрім насіння, навіть добрива. Це така дуже вагома підтримка для малого агровиробника. Сьогодні тривають і продовжують свою дію програми підтримки, грантові програми з переробної діяльності, з садівництва, з тепличного господарства. По теплицях і по переробці підприємства можуть отримати від 7 до 8 мільйонів гривень на одне підприємство. По садам – до 4 тисяч гривень. По власній справі будь-якого напрямку навіть фізична особа може отримати на розвиток до 250 тисяч гривень. І хочу сказати, поінформувати, вірніше, що 9 березня ми проведемо велику нараду за ініціативою і організацією
організатором є Міністерство аграрної політики, на якій будуть поінформовані агровиробники щодо нових умов. Тому що грантові програми продовжуються, але трішечки змінилися, покращилися умови. І про це ми розповімо 9 березня. Сьогодні ми провели дуже такий великий аграрний захист по бджолярству на національному рівні. Сьогодні ми провели велику нараду з бронювання, тому що змінилися умови. І в умовах воєнного часу ми маємо вживати заходів для того, щоб зберегти наші людські ресурси, щоб було кому сіяти, збирати, зберігати нашу продовольчу безпеку. Хоча я завжди кажу і сьогодні теж повторюся, що у нас з безпекою все добре. Ми, як регіон і як країна в цілому, нам не загрожує продовольча криза, тому що ми виробляємо в 5-6 разів більше, ніж споживаємо. Але світовий баланс продовольчості, він кожного року зменшується. І можу зазначити, що на це впливають два основні чинники. Це війни, безумовно, але це і кліматичні зміни, до яких ми маємо бути теж готовими. І, до речі, є державна аграрна галузева підтримка в розмірі 1,2 мільярдів гривень, з яких 200 мільйонів буде виділено на саме розвиток меліоративних систем. І у нас ця реформа в Одеському регіоні вже теж стартанула. Аграрії вже об'єднуються в об'єднання водокористувачів, і ця підтримка буде надана саме тим, хто буде створювати ці об'єднання. А чи багато тих, хто сьогодні долучається до цієї програми по меліорації? І де саме в Одеській області, які регіони от найбільш таки потребують впровадження цієї програми? Ну, меліоративні системи в нас розташовані в Болградському, Ізмаїльському, Білгородністровському і частково в Одеському районах. Значить, об'єднання водокористувачів у нас в регіоні, ми маємо вже 7 організацій створених, і є ще 4 організації, які готуються для створення. До речі, Одещина зареєструвала друге в Україні об'єднання водокористувачів, але найвелике за кількості підприємств, учасників цього об'єднання. І аграрії розуміють сьогодні, що лише за такими об'єднаннями є майбуття зрошуваних систем. Тому що аграрії, чому у нас системи в такому занепаді? Одещина володіє 226 тисячами гектарів зрошуваних земель. Але по факту ми зрошуємо не більше, ніж 40 тисяч. Все інше знаходиться в занепаді. Для того, щоб впроваджувати державну підтримку, там потрібні дуже шалені гроші. І держава сама, їй буде це тяжко. Аграрій самостійно це теж не зможе потягнути. Тобто це має бути консолідована загальна праця держави, водокористувачів і європейських наших партнерів. І, до речі, хочу зазначити, що завдяки цій реформі аграрії зможуть отримувати всі системи меліоративні, брати на баланс ОВК, і вони не будуть боятися вкладати гроші. Навіть інвестори будуть готові вкладати гроші в об'єднання, тому що вони будуть розуміти, яка буде віддача. І ну, хто на сьогодні буде вкладати гроші в чуже? Чуже, так. Ніхто. Тому ця реформа, вона на сьогодні є дуже такою ефективною. Ми до неї відносимося позитивно і робимо все можливе для того, щоб вона якнайшвидше пройшла і реалізувалася саме в нашому регіоні. Ну, як то кажуть, з легкої руки, щоб обов'язково. Ну і що стосується вартості ціни на хліб? От дехто із експертів, вони прогнозують, що цього року може бути таке різке здорожчання. От як ви бачите взагалі, чи є приводи для того, аби дійсно було це здорожчання, чи це тільки так міркування, але основ і конкретних фактів, що підтверджували, це сьогодні немає. От як ви бачите це? Ну, ажіотаж з кризою по енергопостачанню, він вже минув. Будемо сподіватися, що він до нас вже не повернеться. А якщо повернеться, ми до цього готові. Тобто всі вже мають генератори, інші джерела, переходять на альтернативні джерела енергії. Тому немає на сьогодні, ми як департамент не вбачаємо підстав для здорожчання саме хлібу. Пшениця, ціна є стабільною, пшениці у нас в регіоні достатньо, електроенергія
знаходиться на тому же ж рівні. Не вбачаю на сьогодні за нашими прогнозами, що хліб має здорожчати. Безумовно, іде часткова інфляція, тому що частично економіка десь просідає завдяки тому, що ми позбавлені тимчасово і деякими територіями, які є тимчасово окупованими. В сільськогосподарському напрямку майже 20% земель ми не використовуємо для посіву і збирання врожаю. Це безумовно відображається негативно на нашій економіці. Тому так, є деякі чинники, які б могли це спровокувати, але наші переробні підприємства, наші хлібопекарські виробничі підприємства, вони в достатньої кількості забезпечені і зерном, і мукою, тому підвищення ми не вбачаємо. Отож, з хлібом будемо. Що стосується овочів та фруктів, як із цієї, от в цій галузі у нас ситуація? Чи будемо ми забезпечені овочами, фруктами в достатній кількості? Чи доведеться експортувати? На превеликий жаль, ми втратили херсонські системи, ми втратили тимчасово херсонські овочі, херсонські гарбузи. Будемо розраховувати на наші меліоративні системи, і аграрії навколо цього теж гуртуються. За свої власні кошти вже ремонтують, відновлюють зрошування системи і намагаються збільшити кількість площ під посівом саме овочевих культур. І ми відчуваємо за собою відповідальність допомагати нашим сусідам, регіонам, Миколаєву, Херсону, що ми і робимо з перших днів вторгнення. Здійснюємо допомогу і харчовими продуктами, наборами продовольчими, приймаємо переселенців, приймаємо релокований бізнес, прийняли Інститут кліматичних змін Херсонщини. Тобто робимо все для того, щоб допомогти своїм друзям, сусідам, своїй країні в такій біді. І будемо це робити на 100% стільки, скільки цього буде запотрібне. Ну так, удача завжди показує, що у нас відкриті руки, ми готові прийняти всіх. Ну і останнє питання, от чи є сьогодні державна підтримка стосовно зберігання продукції, щоб не вийшло так, от як цибуля у нас там по 39 гривень, з чим це пов'язано, то кажуть, бо кажуть, що немає де зберігати. Чи є якісь такі програми для зберігання от саме продукції? Ну, ажіотаж в цьому напрямку теж минув. Я можу сказати, що, можливо, завдяки тому, що Одещина не отримала плановий урожай за минулий рік, у зв'язку з тому, що ми не отримали достатню кількість опадів, ми зібрали зернових і зернобобових культур за минулий рік на рівні 3 мільйонів. І це, безумовно, каже ця цифра про те, що достатніх місць зберігання на наступний 23-й рік в нас є достатнім. І в цьому нам дуже допомогли знову ФАО. Ми отримали, Одеса і навіть вся Україна, отримали рукава для зберігання. Один рукав може зберігати біля 200 тисяч кілограмів зерна. І Одещина вже отримувала перші завантажувальні, розвантажувальні машини бункеразу для того, щоб здійснювати якість на ці процеси. Тому, якщо наших класичних місць зберігання не буде достатньо, ми в запасі маємо рукава, маємо альтернативні джерела зберігання, маємо обладнання вже для цього, аграрії до цього готові. Чекаємо на гарну погоду, чекаємо на гарні врожаї і будемо сподіватися, що Україна отримує свою заслужену перемогу. Вдячні Збройним силам за те, що боронять наші кордони, за те, що дають нам можливість працювати. Хоча наші аграрії на сьогодні вже літає ракета, не літає, вони вже адаптувалися, виходять в поля і роблять свою справу. Тому що перш за все і нашим першим пріоритетом це має бути безумовна наша перемога, а потім вже все інше. Ну, то я кажу, дай Боже, щоб обов'язково все це дійсно здійснилося. Ну, сподіваємося, що дійсно буде врожай, буде
погода така, яка буде благоволіти тому, аби ми були із врожаєм. Вам дякуємо за те, що сьогодні завітали до нас, відповіли на такі питання, які турбують українців, мешканців Одеської області. Це був проект «Новини Лайф». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.